Антон Яровий разом із дружиною та трьома дітьми евакуювався з Волноваського району Донецької області на наступний день після початку повномасштабної війни. Каже, перший час жили у знайомих в Івано-Франківську, згодом переїхали до Запорізької області. Сюди переїхали десь травень місяць, так. І почали потроху перевозити як майно, яке залишили там. Займаємося ми десь з 13-14 року бджільництвом, вся моя родина. Чоловік розповідає, до війни викладав у місцевій школі. Втім, згодом весь персонал відправили на простій. Тож нині фактично єдиний заробіток родини – це бджолярство. Більшість людей думає, що бджільництво – це тільки як то сезонна робота, що восени вона припиняється, але це не так. Взимку дуже-дуже багато роботи. Виготовляв я тут і вулики, і дніща, і криші, і підкришники. Зараз от рамки на очереді. Нині майстерня Антона Ярового виглядає так. Каже, опалення тут немає, втім торік йому подарували буржуйку. Перші тижні займався, якби нічого, вийдеш, попрацюєш годину-другу, але дуже холодно. Встановив я там буржуйну піч сам. Ну, як то від виробництва оставалися там то опілки, то тосточки, це все спалювалося і було набагато тепліше. Чоловік розповідає, якийсь час збирав гілля, аби прогріти майстерню, бо придбати паливні матеріали родина не в змозі. За допомогою звернулися до благодійників, які безоплатно надали їм 2,5 тонни брикетів. Таку ж допомогу отримала і 77-річна Емілія Новик. Я жила в Мар'їнці, село Уділінське. Ну, потім внук був ще живий, коли прислужив мені, ба, да йди, поїхали к нам от сюди жити. Я спершу вроде як і не хотіла, але потім все-таки топити нечим було, дрова тільки, а дім там у мене був великий. Жінка каже, нині мешкає тут разом із правнучкою. Опалення в будинку пічне. Восени придбала брикетів на 9 тисяч гривень. Втім, говорить, цього на зиму не вистачить. Пенсію відкладував, тому що знала, що буде таке. Пенсії, потім у мене ж этот, скажіть, пай земельний є. Ну от половина пая я тут взяла, половина зібрала. Загалом волонтери благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» планують забезпечити брикетами 500 домогосподарств Широківської громади, зокрема переселенців вразливих категорій, розповіла старша менеджерка із комунікацій Катерина Сиваш. Карина Галунова, Данила Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.